Привіт, мене звати Мет Бол. Я пожежник, фельдшер і дипломований медбрат тут, у Техасі. І сьогодні я збираюся говорити про базову першу допомогу та особливо про зупинку кровотечі. Як зупинити кровотечу в когось, хто має серйозну травму, використавши деякі комплекти, які ми вам надсилаємо. Ми надсилаємо набори з деякими основними засобами для зупинки кровотечі. Перший засіб називається ізраїльським бинтом. Це компресійна пов'язка, і я збираюся прикріпити окреме відео, що пояснює, як їх використовувати. Це чудові компресійні бандажі, та я ще окремо розповім про їх використання у відео. Отже, в пакетах будуть ці бандажі. Також буде турнікет, про який я розкажу дещо згодом. Пара клейких рулонів, про які я теж розповім. Дезінфікуючий засіб для рук – це, по суті, простий спирт для очищення рук або невеликої рани. Рятувальна термоковдра – засіб для обертання потерпілого. Її ще називають космічна ковдра. Вона допоможе людині зігрітися. У стані шоку люди втрачають багато крові, температура їх тіла починає падати. Саме тому ці ковдри дуже важливі, щоб допомогти комусь підтримувати тепло власного тіла. Та великий 5x9 дюймів стерильний шматок марлі, який можна покласти на рану, а потім загорнути. Тож ми розглянемо кожен засіб окремо. Отже, найголовніше, давайте поговоримо про турнікет. По-перше, головне – це перетискання. Якщо трапляється хтось, хто кровоточить, ви маєте стиснути судини біля рани. Існує два типи кровотечі – артеріальна і венозна. Артеріальна кровотеча досить сильна, і головна відмінність артеріальної кровотечі від венозної полягає в тому, що, як правило, артеріальна кровотеча супроводжується бризканням крові. Кожного разу, коли серце скорочується, по артеріях, що відходять від серця, кров бризкатиме назовні через отвір поранення. Тому якщо ви натрапите на когось із кровотечею або самі отримаєте травму, і ви помітите, що є бризки крові, необхідно негайно взяти ситуацію під контроль. І перше, що треба зробити, це просто затиснути область над раною. Пам'ятайте, що якщо це головна артерія, як то стегнова артерія, що знаходиться на внутрішній частині стегна, це велика артерія і може знадобитися сильне стискання, щоб зупинити цю кровотечу. Або ж плечова артерія, яка проходить всередині рук, вимагатиме сильного стискання для зупинки кровотечі. Отже, перше, що необхідно зробити, це затиснути судини. Якщо поранено кінцівку, то саме для таких ситуацій і потрібен турнікет. Поговоримо про те, як накласти турнікет. Отже, є кілька різних частин. Основний ремінь на липучках, пряжка, через яку проходить ремінь, поворотний стержень або сам турнікет, смужка з фіксатором для кріплення турнікету. Якщо ви збираєтеся накласти на когось турнікет, потрібно робити це лише для кінцівок. Турнікет накладається приблизно на 5-8 см над раною. За хвилину ми поговоримо про те, як накласти його на себе, але якщо ви його накладаєте, то на 5-8 см вище рани. Просуньте ремінь через пряжку. Затягніть настільки міцно, наскільки зможете рукою. А потім візьміть стержень і просто крутіть його, поки не відбудеться зупинка кровотечі, або поки не зможете більше прокручувати. Сподіваюся, це зупинить кровотечу. Після того, як ви покрутили стержень і кровотеча зупинилась, вставте один його кінець в цей невеликий фіксатор. А потім приліпіть смужку-липучку поверх нього, щоб стержень не вискочив. Отже, накладаємо турнікет над раною приблизно на 5-8 см. Повертаємо стержень доти, поки ви не зможете його провертати. Кровотеча зупиняється. Поміщаємо стержень у маленький фіксатор-липучку, і все готово. Бувають випадки, коли може знадобитись поставити два турнікети. Особливо при травмі ноги, як я вже казав, якщо це велика артерія, яка може сильно кровоточити. Отже, це травма ноги, і ви накладаєте турнікет. Можливо, доведеться накласти одразу два на одну кінцівку, і це нормально.
В такому разі просто накладіть другий турнікет одразу ж поруч із першим. Нижче або вище. Просто переконайтесь, що обидва розташовані впритул. Не потрібно, щоб між турнікетами був простір, окей? А потім виконайте з другим турнікетом те ж саме, що ви робили з першим. Просто накладіть його, допоки кровотеча не зупиниться. Якщо запам'ятали, спробуйте позначити на турнікеті час накладання. Це буде корисним для медичного персоналу, до якого ви везете пацієнта, аби вони знали, як довго турнікет був накладений. Але головне – спочатку натиснути, а потім дістати турнікет і накласти його, поки кровотеча не зупиниться. А зараз я розповім про те, як накладати турнікет на себе. Якщо ви отримали травму, то можете використовувати його на руці або нозі. Головне, про що потрібно пам'ятати, коли накладаєте турнікет на себе, переконайтеся, що ви будете затягувати ремінь до центру свого тіла. Тож я просовую руку. Скажімо, моя рана тут або тут. Я намагаюсь зберегти досить хороший доступ до цього стержня, тому що це дуже важливо. Також я маю переконатись, що можу затягувати ремінь до центру свого тіла. Якщо ж я накладу турнікет ось таким чином, затягнути ремінь буде дуже важко. Тож просуньте руку чи ногу, тримайте ремінь до центру тіла, затягніть його якомога сильніше, помістіть стержень у фіксатор з липучкою. До речі, вона дуже міцна. Добре тримається. Тож, відкривши фіксатор, прокручуйте стержень, поки кровотеча на руці не припиниться. Далі вставте його у фіксатор і закріпіть липучку. Ось так це виглядатиме на вашій руці. До речі, турнікети дуже болючі, тому якщо у вас пацієнт, якому вони накладаються, просто очікуйте, що вони будуть дуже, дуже болючими. Але ми намагаємося врятувати їм життя і не дати втратити всю кров. Тож так накладається турнікет самостійно. Нагадаю, що пряжку потрібно тримати до середини, аби ремінь не виходив назовні. Таким чином ви зможете затягнути його настільки, наскільки це буде можливо. Ми говорили про травми кінцівок, ми говорили про травми тулуба, що з ними робити. Якщо є вогнепальне поранення в плечі або, можливо, в паховій області, то потрібно дуже щільно запакувати отвір за допомогою бинта. Ви можете дістати його з упаковки. Розмотати рулон та крок за кроком запхати цей бинт у отвір якомога щільніше. Якщо один рулон бинта закінчився, а у отворі все ще є місце, то візьміть ще один бинт та таким чином запакуйте отвір якомога щільніше, аби стиснути місце, яке кровоточить, та, власне, зупинити кровотечу. Потім ви можете взяти один із цих ізраїльських бинтів та обгорнути ним зовні. Будьте обережні при ранах живота, аби насправді не штовхати бинт у черевну порожнину. Але якщо у вас є хтось, кого поранили у стегно або плече, де ви не можете накласти турнікет, візьміть бинт та якомога щільніше закрийте простір отвору. А потім, якщо є змога, накладіть ізраїльський бинт навколо поранення або будь-який вид бинта. Але головне – це затиснути рану та зупинити кровотечу. Таким чином ми розглянули, що робити з травмою кінцівок, і пам'ятайте, що вам не завжди потрібно накладати турнікет. Якщо ви можете накласти пов'язку з марлі 4x4 або 5x9 дюймів, дещо затиснувши, або, можливо, один із ізраїльських бинтів, як на відео, яке я окремо робив, та якщо це зупинить кровотечу, цього досить. Але якщо ви отримали серйозну травму, де є значна кровотеча, вам потрібно швидко накласти турнікет. Таким чином, ви маєте одразу затиснути рану, а вже потім вирішити, чи потрібно використовувати пов'язку, чи ізраїльський бинт, звичайний бинт, чи турнікет. Ізраїльські бинти чудово підходять для будь-яких поранень. Ця зовнішня упаковка, якщо є проникаючі поранення, як вогнепальне поранення грудей, живота, щось подібне, якщо дірка особливо в грудях, та ви бачите бульбашки, то ви можете взяти цю зовнішню упаковку з ізраїльських бинтів та використовувати як оклюзійну пов'язку. Таким чином, витягується ізраїльський бинт з упаковки, ця упаковка поміщається на отвір і заклеюються три сторони, а одна сторона залишається відкритою. Коли є бульбашки повітря, нам потрібно, щоб повітря виходило, але проблема в тому, що в нас також надходить повітря.
Отже, якщо ви зробите так, як я вам пояснив, повітря зможе виходити, але це не дозволить повітрю надходити всередину. Отже, ви можете взяти одну із зовнішніх упаковок, накласти її на грудний отвір. Навіть якщо ви знайшли отвір, але не бачите, як він булькає, просто накладіть, заклейте з трьох сторін, і це суттєво допоможе пацієнту. And that will help the patient tremendously.